Вітаю! Композиція «Квітка». Малюємо чарівну квітку і використовуємо різні прийоми. І мазок кошачим пензлем. Відбитки мазка – зернятко. Арсенал технічних засобів розпису котячим пензлем незначний. Усього три типи мазків – зернятко, горішок і перехідний мазок. Зернятко – мазок, що починається легким дотиком і закінчується сильним натиском. Нагадує краплину, яка не встигла відірватися від основи. Зазвичай виконується прийомом промокування. Такі мазки розміщені навколо круглої плямочки, вусиками до центру, утворюють розетку звичайної розкритої квітки. А якщо такі мазки розташувати попарно, утворюється квітка, схожа на цвіт шипшини. Ці самі мазки покладемо симетрично відносно тонкої лінії, нагадує складне листя білої акації. Мазок зернятко може бути і коротким, майже круглим, і видовженим. Коли такі зернятка розташовані навколо ланцеподібного листя, вусиками назовні, то виходить листочок, що нагадує листочок кропиви. Тож пропоную до вашої уваги виконати композицію по схемі букет, включаючи 2-3 переплетення стебла з розташованими на них квітками, бутонами, листями, ягідками, колосками, травинками, тобто все те, що зазвичай становить букет. Характерною рисою петриківського букета є розташування його в центрі трьох великих квіток, зі сторін яких відгалуджуються менші за розміром квітки і бутони, що завершують ціозно вигнутими вусиками і стеблинками лугових трав. Кольорове рішення такого букету завжди тримається на основних плямах, що акцентують на собі великі центрові квіти. Також ритмічно відповідають, перегукуються з маленькими кольоровими елементами композиції. Вся композиція виконана майже одним пензлем – пензлем кошачка. Трішки вам розповім про закон цілісності композиції. Завдяки дотримуванню цього закону будь-який твір мистецтва сприймається як єдине і неподільне ціле. Основні риси цього закону такі. Твір не можна сприймати як суму самостійних частин. Митець знаходить конструктивну ідею, поєднання силуетів, основних мас, частин. І лише після цього розробляє деталі. Головне – знайти найвиразніший зв'язок основної плями з простором, після чого треба визначити взаємне поєднання всіх елементів композиції. Ягідки калини, винограду, смородини петриківчани роблять кінчиком пальця або піпеткою. Набравши фарбу на кінчик пальця, зробіть відтиск на папері. Він може бути меншим чи більшим. Зробивши декілька ягідок, розмістіть їх у формі корзинки чи грона. Ягідки малюємо поступово, зменшуючи їх розмір. Потім з'єднайте ягідки тонкими гілочками. Малюнок можна доповнити хвилястими листями,
тоненькими вусиками, створюючи таким чином нові цікаві елементи. Листя можуть бути різноманітної форми. Їх можна доповнювати різними мазками. Одним із основних законів композиції петриківського малюнку є його цілісність. Такому сприйняттю допомагає застосування певних правил, прийомів і засобів. Кожна композиція повинна бути врівноважена в заповненні листа великими і дрібними деталями, колірними плямами, які в петриківському розписі традиційно є контрастними. Спостерігається врівноважена симетрія або асиметрія. Щоб композиція мала завершальний вигляд, у петриківському розписі використовують так зване пітушіння, тобто з'єднання як окремих мазків у квітах і листочках, так і окремих елементів між собою. Це можуть бути тоненькі лінії, з'єднані в одній точці в квітах,
уздовж центральної лінії в квітці або різноманітні травинки, куп'янки, маленькі ягідки, колоски і багато інших дрібних деталей, які розміщені навколо основних елементів або вздовж стебла в букетах. Раджу виконувати композицію за відео, шаг за шагом, де потрібно зупиняти, а то й передивлятися повторно. При малюванні складного орнаменту необхідно мати хороші технічні навички. Малювання простих елементів, уміти їх комбінувати та створювати цілісну композицію. Тож продовжимо вивчати цю цікаву техніку на наступних онлайн-уроках. Натхнення вам! Та до зустрічі!